І так, кут між двома прямими. Дивіться, дві прямі в просторі, дві прямі в просторі. Ну, давайте так, якщо дві прямі на площині, то це відбувається ось так, да? І кут між ними, це кут між... між напрямними векторами, да? А прямі в просторі можуть бути як розміщені? Вони можуть бути мимобіжні, да? Але все одно тоді кут між цими двома мимобіжними прямими – це кут між їхніми векторами напрямними. Тобто бачиш, як вони розміщуються. Кут між прямими – це кут між їхніми напрямними векторами. Тоді знову ж таки, вочевидь, що косинус кута між двома прямими визначається як? S1, S2, поділити на модуль S1, модуль S2, і все це беремо по модулі. Так? Значить, це кут між двома прямими. І що у нас може бути, яка ситуація? Кут між прямою та площиною. Значить, як він у нас може виглядати? Значить, ось у нас є площина пі. Проводимо пряму. Пряма е. Пряма L перетинає площину P в деякій точці O. Далі, можна що зробити? Взяти на точці E пряму, вибачте, точку M і ортогонально спроєктувати, отримати точку M'. Так? Пряма L перетинає площину P в точці O. Ми беремо через дорівню точку M, ортогонально проєктуємо на площину P, отримуємо точку M1. Значить, через точку O і точку M1 ми можемо провести пряму L, M1, M'. Так? Можемо провести пряму L'. Вочевидь, що пряма L' лежить в площині P. Правильно? Значить, що ще можна зробити? Можна виставити з точки О перпендикуляр N до площини P. Тоді кут між прямою L і площиною P можна визначити як кут φ між чим? Між прямою L і її ортогональною проекцією на площину P. Так? А можна, дивіться, як ще можна зробити? Можна визначити оцей кут. Це буде кут якийсь зета, так? Це буде кут зета. А що тоді, очевидь, має місце співвідношення. Синус фі дорівнює косинусу зета, і це дорівнює модуль n на s. Модуль N, модуль S. Дивіться, що ми вміємо визначати? Ми вміємо визначати кут між двома векторами, так? Оце ваша косинус Z, а нам треба кут φ. Наша косинус Z – це буде синус φ. А косинус визначається таким співвідношенням. Значить, і врешті-решт, ще одне.
Врешті-решт ще одне. Наша мова належності прямої до площини. А якщо пряма E задається канонічним рівнянням, тобто x мінус x нульове поділити на n дорівнює y мінус y нульове поділити на n дорівнює z мінус z нульове поділити на p, а площина π задається своїм загальним рівнянням, тобто ax плюс by плюс cz плюс d дорівнює нулю, дорівнює нулю, то як можна зрозуміти, що пряма L лежить в площині P? Дивіться, коли пряма лежить в площині P, що має відбуватися? Всі точки лежать. Перше, пряма має бути паралельна. Всі точки лежать правильно. Це ви правильно говорите, але всі точки, це дуже багато перевіряти. Перевіряти всі точки – це дуже багато, тому ми не можемо казати про всі точки. Ну, точніше, можемо казати, але це не є ефективно і раціонально. А ще дивіться, що має бути, коли пряма лежить в площині? Коли вона паралельна до неї, да? А коли пряма буде паралельна до неї? Коли напрямний вектор прямої буде ортогональний до вектора нормалі до площини, правильно? А це задається чим? Це задається умовою, що А, М плюс Б, М плюс С, П дорівнює нулю, да? Ось це умова, що пряма паралельна до площини. Правильно? І якщо пряма паралельна до площини, то щоб пряма лежала на площині, що достатньо? Щоб хоча б одна точка лежала, одна точка прямої лежала на площині. А одна точка це яка точка? Х нульовий, Р нульове, З нульове, має координати. Да? Значить маємо що? Що А на Х нульове плюс Б на Й нульове плюс С на З нульове плюс Д дорівнює нулю. Отже, отримали умову, коли пряма L лежить на площині Пі. Коли пряма L лежить на площині Пі.